Ach, Nadia, będziesz No, już od nowa powtarzać. Jakbyś tak normalnie rozmawiał, to ona by mówiła, mówicie teraz wszystkie to trzy naraz, no. Dobra. Jak przyjechał, no ja jechał, ale bardzo historii rozkazał, ale... Ja nie będę rozkazał, desz raz, no i to samo, ja nie znam, że co rozkazał. No jakieś historie związane z tym wyjazdem ich, jak się mieszkało przed wojną tam, w czasie wojny i po wojnie, jak musieli wyjechać? No to dobre pewno mieszkało się tam im, niepogano, bo nie chcieli wyjeżdżać sюди. No zostawili ich, kazali wyjeżdżać, że to że musieli wyjeżdżać. Wyjeżdżali jakoś, wybierali się. Не дуже би хто хотів виїжджати з свого місця. Приїхали, виїхали та й якось їхали, не знаю як там. Тато розказував, що ну, і баба була, і сім'я ціла велика, родина була, там, і поховані на цвинтарі були, і дядько лишився в хаті. Той, що я розказувала, що не ходив на ноги. Всі тікають, а він не ходить на ноги, то й сидить в хаті, чекає, на, що з ним буде. І що, його потім забили? Чи? Його забили, так. Забили? І хто його забив? Поляки? Напевно. Юсько він називався, музикант дуже був, то мого, дядь, мого тата дядько був, але ще був молодий, ще десь до 30 років навіть не мав. Він пав з черешні і не ходив на ноги. Плакав ще, як всі їхали, він сидів, плакав, казав ну, до свого брата, Стаху, забери мене, а куди мали його брати? Стах втік сам, хто куди втікав якось. Так була така акція, що втікали всі, щось. Вже дочекалися до того, треба було скорше їхати. Смутно.